Прывітанне, з вами Михась, верміферма у вас в офісе. Сёння мы робім форку, форку верміфермы невялічкую, і у нас у гостях... Привет. Нужно что-то про себя Да, сказать? Представьтесь. Полина и Александр. Дизайнер и программист. Ось. І карацей, Поліна і Александр будуть заводити у себе невеличку верміферму. Я ділюся черв'ями з нашої верміферми і розповідаю, які треба діяння предприйняти на початку, каб все зав'язалося і потиху пішла справа. Ось. Ну, короче, я розповів, з чого складається комплект верміфермера. Тут солома, пісок, опілки, газетна папера. Ось. І почав ритися, тут, короче, шукати різних этих червячків. Да. Ось. І основні, перші кроки, що треба зробити, я просто шукаю ці кокони. Я хочу показати вам кокони. Дякую. Ось. Прекрасные червячки. Очень активные. Как червяк Джим. І, до речі, ось те, що ми виходимо, і він не... О, до речі, ось візьміть, у кого руки свободні, ви можете одразу зараз взяти руки і поглядіти, які, як ґрунт дишить. Нет. Я погляжу, когда мне Отчуваете? попало. Да? Ось прямо такой... Да, он мягкий, да, и он отдає некую энергию такую дає, да, постоянно. Он такой не сухой, да, ось он и не плотный такой одразу, его некое есть такое, да, что классно. Ну, это ще не до конца готово, тут ще бачите, шмат всього не розпалося, і ще тут шмат краси є. І, можливо, ми тут знайдемо кокони, але ми ще називають жирна земля. Да, ну, толстая, потому что она еще не до... Да, типа такие жирные луга, да, такие вот. Это вот... Чернозем. Да. Это вот с того. Зараз я поспробую все-таки коконы пару знайти, потому что это індикатори. І, ну, їх не... Коли такі великі... О, ось, знайшов. Прям вам один кокон для кейса. Ось, бачите? Ось такі штуки. Ну можеш взяти для этого експерименту. Але вам треба зауважити такі після, коли... Ну, кидай сюди. Не, подожди, не кидай сейчас. Коли у вас буде ось праз тижні 2-3, коли у вас зав'яжеться, починайте потиху шукати. І праз місяць, праз 4 тижні у вас їх повинно бути вже пару штук, ви повинні зауважити. Ось це значить сигнал, що вони прижились. А что это за кокон? Это коконы червячков, их вырезать червячки. Это, их способ размножения. Коконы, и они просто коконы размножаются. Через кокон? Конечно, да. Они трутся этими кольцами, после такими... Погляди, короче, Google все готово. Ну, гермафродит из себя просто... Не-не-не, ну вот это вот то, что... Частями. Вот это так, да, они гермафродит. Почкуются. Ну ладно. Так, я ты сфотографировал, что я уже... Ничего тут. Ну, как бы живут, да, бачите. Это их популяция. Ось таке. Ну, коротше, на сьогодні все. Я буду обов'язково питати, як у Поліни і у Олександра справи, ось, тому що це наш второй форк, і я хочу довідатися, як проживатися будуть білоруські арати у інших умовах. Ось. Все, на сьогодні все. Покуль, з вами був Михась, верміферма, підписуйтесь на канал і коментуйте. Я сподіваюся, від вас коментар собрати. Лайки поставить. Ну, лайки – це ерунда, вот коментар будет.